Світ спілкування дарує безліч переваг власникам смартфонів. Але різні оператори дають неоднакові можливості. Комусь дають зазирнути лише крізь шпаринку. Для когось двері відчиняються трохи ширше. Досить рахувати хвилини та мегабайти. Обирай тариф Life «Шалений день» для свого смартфону та спілкуйся без обмежень. Безлімітний інтернет, 0 на Life та 10 копійок на інших операторів. Life – номер один для смартфонів.